6 грудня – День Збройних сил України, встановлений Верховною Радою у 1993 році. Напередодні свята у Тернополі відзначили військовослужбовців 44-ї бригади. У залі і військовослужбовці, і родини тих, хто віддав життя за цілісність та незалежність України у боротьбі із терористами та російськими найманцями на сході нашої держави. Представники влади. Українські військові довели, вони є основою сильної та мужньої армії і готові обороняти нашу державу. Повинні надіятися на армію, яка є, знаєте, ми для того і служимо, щоб виконувати свої обов'язки за призначенням. Це дуже серйозне свято, День Збройних сил. Збройні сили, як ніколи, сьогодні потрібні державі, тому що без них, як бачите, не можна. Як нема Збройних сил, нема держави. Тому це свято треба святкувати, треба поважати всіх, в першу чергу воїнів АТО і всіх військових Збройних сил України. Нині День Збройних сил України відзначатиметься в особливих умовах, коли на східних теренах країни тривають військові дії. Ці події українці мають пам'ятати, шанувати кожне життя, покладене на вівтар свободи і незалежності, кожну краплю крові українських військових, пролиту на полі бою. У влади на меті підтримувати та відновлювати військові традиції у Тернополі. Для мене принципове питання, щоб ця артилерійська бригада носила звання Тернопільської артилерійської бригади, як той, котра виконує бойові завдання на сході України, котра героїчно, стоячи в першій лінії оборони, починаючи від Станиці Луганської до Старобільська, стоїть і захищає територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні принагідно треба сказати, що відновлення традицій військової служби – це політика нашої держави, це політика президента України і це політика Тернопільської обласної державної адміністрації. 6 грудня – 24-та річниця Збройних сил України. За цей період наше військо пройшло важкий і непростий шлях. А ще цього року до лав 44-ї окремої артилерійської бригади, що дислокується у Тернополі, вступило чимало жінок за контрактом. Я служу тільки більше чуть-чуть як 3 місяці. Я з дитинства хотіла потрапити в військову частину і моя мрія здійснилася. Я дуже задоволена. Я сьогодні перший раз святкую зі всіма. Ну що я вам можу ще сказати? Я тільки хочу привітати всіх своїх колег з таким хорошим святом, побажати, щоб обов'язково у вас було все те добре, хороше, поваги серед близьких людей, достатку всім духовного, матеріального, ну і нехай завжди при всіх обставинах вам обов'язково всім посміхається доля. Тернопільську військову частину неодноразово визнавали найкращими збройними силами України. Легендарна 44-та бригада з перших днів неоголошеної війни захищала суверенітет та територіальну цілісність держави.